Я лакец, я дагестанец, я чеченец, ингуш, русский, татарин, еврей, мордвин, осетин. Я... Історія знає чимало диктаторів. Їхні імена крутяться на язику, мов прокляття. Ніколай Чаушеску, Йозеф Сталін, Кім Ір Сен, Саддам Хусейн, Адольф Гітлер, Муаммар Каддафі. Лише декому із них вдалося дожити свого віку, як Сталіну. Інші гинули, їх вбивали, як Каддафі, розстрілювали, як Чаушеску, або ж вони завершували життя самогубством, як Гітлер. Серед диктаторів є той, хто поки живий. Його ім'я, здається, проклинають мільйони людей у всьому світі просто у цю хвилину. Владімір Путін, президент сучасної Росії, воєнний злочинець і викрадач дітей. 24 роки на престолі і 2 декади. Це кривавий шлейф із терактів, воєн, регіональних конфліктів, убивств і закулісних теорій змови. Граница России нигде не заканчивается. Це історія не тільки про Путіна. Вона про образ сучасної Росії. Країни, яка захоплює, гвалтує, вбиває, краде і провадить наймасштабнішу пропаганду з часів Другої світової. Як російський тиран прийшов до влади завдяки тюремному жаргону. Як із сірого працівника спецслужб він перетворився на того, чиє ім'я знають у всьому світі. Псевдоісторія чи вигаданий світ? Спроби відчайдушно втриматися за владу чи багатомільйонна підтримка виборців? И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. 1994 рік. Почалася Перша Чеченська війна. Президент Російської Федерації Борис Єльцин. Росія розхитана, як і рубль. За один день на Московській міжнародній валютній біржі курс зріс із 2833 до майже 4000 рублів за долар. На зустрічі із тоді ще британським принцем Чарльзом насуплений, невисокий і у завеликому на кілька розмірів пальті чоловік. Кадебіст, кажуть, колишніх не буває, амбіційний нервовий молодик, майбутній прем'єр-міністр Росії, 44-річний Владімір Путін. Тоді ще офіційно заступник мера Санкт-Петербурга. Згодом його кар'єра пострімкішає. За 2 роки після зустрічі із принцем Чарльзом Путіна запросять працювати до Москви. У 97-му він стане заступником керівника адміністрації президента Росії, а тоді очолить Федеральну службу безпеки ФСБ. 9 серпня 1999 року Путіна призначать тимчасовим виконувачем обов'язків голови уряду Російської Федерації. Сегодня Борис Ельцин впервые официально назвал имя своего преемника на президентском посту. В своем телеобращении к гражданам России глава государства заявил, что лучшим выбором стало бы избрание в 2000 году новым президентом России Владимира Путина. Це звернення Єльцина відбулося за 3 роки після завершення Першої Чеченської війни. Ще в 1996 році Москва вивела свої війська з Ічкерії. Хасавюртівські угоди призвели до припинення воєнних дій та виведення російських окупантів із Чечні. Статус території було відкладено до 31 грудня 2001 року. Але для чеченців ці угоди стали договором із дияволом. Чи знали вони тоді, що його звуть Владимир Владимирович Путін? Был грохот, потом слышно было, как, видно, перекрытия падали в доме. Я на балкон выскочил, ничего не видно. Туман этот, вся вот эта, как она? Пыль. И все. Вересень 1999 року. У Москві, Волгодонську та Буйнакську сталися підриви багатоквартирних житлових будинків, у результаті яких загинули 307 росіян, ще 1700 отримали поранення. Трудно назвать этих людей людьми, их даже зверями назвать нельзя. Если это звери, то бешеные. Винуватити у цих терактах будуть так званих чеченських бойовиків. Владімір Путін, застосувавши тюремну лексику, підійме свій рейтинг. Він обіцятиме переслідувати терористів будь-де. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Після підривів у Москві та інших населених пунктах Росії мешканці одного з будинків Рязані виявили у підвалі мішки з вибухівкою гексоген,
які туди заносили співробітники ФСБ. Владимир Васильєв, інженер із Рязані, повертався додому в ніч на 22 вересня, коли помітив 3 людей, які підозріло поводилися біля його житлового будинку. Він викликав поліцію. Після прибуття місцевої поліції дівчина розповіла, що бачила незнайомців, які виходили із підвалу. Інспектор Андрій Чернишов спустився вниз і знайшов 3 мішки, приєднані до саморобного детонатора. Але тодішній очільник ФСБ Ніколай Патрушев у телевізійному зверненні заперечив. Натомість заявив, що у мішках був лише цукор. Это не был взрыв, во-первых. Во-вторых, не предотвращен. И думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар. Взрывчатого вещества не было. Влада відмовилася проводити подальше розслідування вибухів. Тоді невелика група ліберальних чиновників створила власний незалежний комітет. Однак невдовзі його віце-голову, послідовного критика Кремля Сергія Юшенкова, застрелили. Можливо, перше, але точно не останнє вбивство часів режиму Путіна. Офіцерів ФСБ, що порпалися біля Рязанського будинку, спершу затримали, але пізніше відпустили. У спецслужбі вигадали зручну версію про так звані навчання з цивільної оборони у Рязані. Усе це призвело до посилення режиму, всевладдя спецслужб і також ненависті стосовно чеченців. Почалася друга війна. Цього разу для Росії вона буде успішною. Це був рік, коли Владимиру Путіну щастило. У 1999 році Російська служба безпеки ФСБ, раніше відома як КДБ, передала Борису Єльцину список імен тих, кому дозволено стати його наступником на посаді президента. Він міг обрати наступним президентом Росії кого завгодно, каже російський історик Юрій Фельштинський. Але всі 3 кандидатури, які йому представили, були з ФСБ. Як розповідає Фельштинський у своїй історії російських спецслужб від червоного терору до терористичної держави, колишній співробітник КДБ Путін опинився в кінці списку. Був Примаков, який був колишнім директором СВР, служби зовнішньої розвідки. Був Степашин, який був колишнім директором ФСК. Ще одне втілення ФСБ до зміни назви. А потім був Путін, розповідає він ABC. У 1999 році Єльцин завершував свій другий президентський термін. Конституція, до того, як Путін змінив її, забороняла йому балотуватися втретє. Євгеній Примаков, колишній журналіст, дуже цікавився закордонними справами, але зневажливо ставився до президента Російської Федерації. Тож Примакова зі списку викреслили, як і кандидата номер 2 від ФСБ Сергія Степашина. Його спецслужби вважали таким, що може піти на компроміс зі своїми конкурентами та ворогами. У списку, що його начебто тримав Єльцин, залишався лише один – Владимир Путін, що вже мав кар'єру від служби у Дрездені до директора ФСБ у 1998 році. Но довольно о Путине. В конце концов, это достаточно случайная фигура. Не было бы Путина, нашелся бы Пупкин. Важен путинизм, то есть тот набор средств, который использует власть для своего воспроизводства. Путинизм – это высшая и заключительная стадия бандитского капитализма в России. Та стадия, на которой, как говорил один полузабытый классик, буржуазия выбрасывает за борт знамя демократических свобод и прав человека. Популярність Путіна на тлі переслідування начебто чеченських терористів лише почала зростати. За 6 місяців опісля Путін виграв президентські вибори, отримавши майже вдвічі більше голосів, ніж його найближчий суперник. Телевидение России ведет прямую трансляцию церемонии вступления в должность избранного президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Трансляцию ведут все федеральные телеканалы и радиостанции страны. Церемония проходит в Большом Кремлевском дворце. Звідтоді Путін політично покидатиме Кремль лише для того, аби створити видимість демократії. За 24 роки на Росії змінюватиметься низка облич. Нові міністри, очільники відомств, живі опозиціонери на місці ліквідованих. А він залишатиметься і провадитиме війни далі. Російський президент Владимир Путін легко заробляв собі політичні бали населення. На початку 21-го століття він буквально керував економікою, яка розвивалася після тривалої рецесії в 1990-х. Його рішення уже натякали на обмеження свободи слова, створення диктатури і курс на мілітаризацію населення. Засліплені так званими економічними успіхами росіяни вперто не помічали. Путін взяв під повний контроль 89 регіонів та республік Росії, розділивши їх на 7 нових федеральних округів. Кожен із них очолив представник, призначений президентом.
Він також позбавив губернаторів регіонів права засідати у Раді Федерації. У 2002 році Путін оголосив про закінчення військової кампанії в Чечні. Втрати були високими. Однак Ічкерія втратила свою незалежність і здобула травму нації. У фільтраційні табори відправляли усіх, кого підозрювали у приналежності до чеченських загонів чи належності до однієї сім'ї з партизанами. Они придумывают различные, самые изощренные и невероятные пытки, которые себе даже невозможно представить. Человеческий разум это даже не может воспринять. Их бьют, подвешивают, пропускают через людей электрический ток. В прошлую войну один из попавших в этот фильтрационный лагерь, противник, кстати, боевиков, описывал, как им запрещали совершать физиологические отправления, насильственно их прерывая и водворяя назад. Но это просто ужасные вещи. З Грозним росіяни зробили те, що з низкою українських міст зроблять за 20 років після. Знесли їх з лиця землі. А тоді Путіна переобрали вдруге, у березні 2004 року. Обещаю вам, что все демократические завоевания нашего народа будут, безусловно, обеспечены и гарантированы. Звісно ж, не обійшлося і без ліквідації конкурентів. Видання «Медуза» описує історію кампанії колишнього секретаря Ради безпеки Російської Федерації Івана Рибкіна, який висунув свою кандидатуру на виборах російського президента у 2004-му. 5 лютого, приблизно за місяць до дати голосування, Рибкін зник із Москви. Його дружина звернулася до міліції. Через 5 днів він виявився у Києві і спочатку не зміг пояснити, чому там опинився. Тоді Іван Рибкін заявив, що його заманили в Україну, отруїли, зняли відео, що компрометує, і пообіцяли опублікувати, якщо політик не зніме свою кандидатуру. 5 березня 2004-го Рибкін оголосив про відмову брати участь у виборах. На парламентських гонках у грудні 2007-го путінська партія «Єдина Росія» отримала переважну більшість місць. Хоча міжнародні спостерігачі та Комуністична партія Російської Федерації поставили під сумнів чесність виборів, результати все ж підтвердили владу Путіна. І саме у цей період Росія починає нарощувати свою пропаганду щодо України. Задовго до анексії Криму, задовго до Великої війни. У 2005 році, під час свого звернення до нації, Путін назвав розпад Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття. І це з радістю підхопили кремлівські рупори. За 2 месяца избирательной кампании главные госканалы России для кандидата Януковича сделали все, что смогли. Они изысканно издевались над Ющенко, показывая его лицо крупным планом. Когда Путин оказался в кампании с Лукашенко и Милошевичем, поздравив Януковича, фамилии Шрёдера, Буша и прочих друзей Путина, заявивших о фальсификации выборов, так и не сорвались с уст ведущих. Конституція усе ще трохи працювала, принаймні для загальної видимості, тож після другого свого терміну, 2008 року, Путін пішов у відставку. Своїм наступником він обрав Дмитрія Медведєва. Ручний прем'єр-міністр стає ручним президентом. Хотел бы искренне поблагодарить всех, кто мне доверяет. Вот абсолютно всех. И тех, кто в этом зале сидит, и тех, кто, может быть, нас сейчас смотрит, и вообще всех, кто голосовал за меня на выборах президента и впоследствии исходил из того, что мы проводим очень нужный курс для страны. Цей курс передбачав захоплення нових територій, підпільні ігри в політику, співпрацю з олігархами і обмеження свободи слова. Шило змінилося милом. Медведєв висунув кандидатуру екс-президента на посаду прем'єр-міністра лише за кілька годин після вступу на посаду. Путін усе ще був головною силою у Кремлі. 2008 рік буде позитивним для російських агресорів. Західні лідери покажуть Кремлю: захоплення навколишніх земель можливе. Приходь, бери, кради, бреши, убивай неугодних. Квітень 2008 року. Дмитрій Медведєв уже місяць як президент. Росія окутана пропагандою і наративами про підйом з колін. Путін і спецслужби і надалі заправляють країною. В последние годы политтехнологи власти перед выбором всякий раз апеллировали к каким-то основным инстинктам. 96-й год – искусно нагнетаемый страх перед возвращением коммунистов. 99-й – страх перед терроризмом и бессмертные мочить в сортире. 2003-й – олигархи определенной национальности, ограбившие народ. Поэтому и приходится каждый раз повышать ставки.
Теперь нам уже угрожают не просто чеченские террористы и иудейские олигархи, а стоящий за их спиной Запад. США, мировая закулиса, стремящаяся лишить Россию суверенитета, расчленить ее и уничтожить. Фронт проходит через каждую улицу, каждый дом, каждый сортир. 4 квітня 2008 року у Бухаресті завершився саміт НАТО. На засіданнях говорили про перспективи розширення. Німеччина та Франція не бажали псувати стосунків із Росією, тож Грузії та Україні відмовили. Коли в другій половині дня в Бухарест прилетів Путін, бо там була частина саміту, присвячена відносинам НАТО-Росія. І коли Путін на тій частині саміту розказав, що взагалі Україна – це штучне утворення. Росія там віддала землі на сході України, поляки на заході. Абсолютно брутально, нахабно, з неповагою. А нам-то что делать тогда? Вот тогда мы вынуждены будем перенацеливать наши ракеты на объекты, которые, как мы считаем, угрожают нашей национальной безопасности. Тож рішення щодо приєднання України до Альянсу відклали на грудень, а насправді у довгу шухляду. Не взяли до Союзу і Грузію, пообіцяли відчинені двері, але без плану дій. Це стратегічна помилка з серйозними геополітичними наслідками. Тоді потрібно було рухатися вперед, ухвалювати вступ цих двох країн до НАТО. А ця політика умиротворення провалилася. На Бухарестському саміті Росія фактично отримала право вето на розширення альянсу на схід. Путін розцінив відмову надати ПЧД як дозвіл на початок війни. Карт-бланш на завоювання тих територій, які не були покриті розширенням НАТО. Тодішня канцлерка Німеччини скаже екс-президенту Вікторові Ющенку: рівень підтримки українцями інтегрування до НАТО був 31%. Цього замало. Початок російсько-української війни за 6 років після саміту покаже: навіть якщо підтримка суспільства більшає, все одно цього недостатньо. Саме у період 2000-х років Ангела Меркель посадила Європу на газову голку Кремля. Північний потік-1, дипломатичні зустрічі з російським диктатором, який тримав своє населення у залізних лещатах, бізнесові стосунки німецьких посадовців і росіян. Газпром та його німецькі партнери видобували блакитне паливо на родовищі у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. У цей час у країнах Східної Європи, а ще у Лондоні та Вашингтоні, говорять про небезпечну залежність ЄС від російських енергоресурсів. Це неабияк обурює Путіна. А от Ангела Меркель називає Росію партнером, який лише підсилить політичну стабільність у Європі, якщо впустити Москву до європейської економіки. Ця велика делегація свідчить про важливість наших відносин з Росією. Російська економіка неухильно модернізується, і я вважаю, що ми дуже зацікавлені в цьому, каже канцлерка журналістам у квітні 2006-го. Владимир Путін вдає добрі стосунки з німецькою канцлеркою. Однак повсякчас нагадує німкені, хто головний. На одній із зустрічей він запустить свого пса, хоч добре знає, як Ангела Меркель боїться собак. Усміхнений диктатор, налякана і зніяковіла німецька політикиня, можливо, символ російсько-німецьких стосунків, які вдасться надломити лише 2022 року. Так як існував пакт Молотова-Ріббентропа, про який ми прекрасно знаємо, існував також де-факто газовий і енергетичний пакт Меркель-Путін. Але не Німеччиною єдиною. Тодішній президент Франції Ніколя Саркозі неодноразово зустрічався з Путіним. Він також не підтримував вступу України до блоку НАТО. І це навіть трохи здивувало інших членів Альянсу. Парад прогинання під російського диктатора у квітні 2008 року описував і прем'єр-міністр Словенії Янис Янша. За його словами, проти вступу України та Грузії виступала Російська Федерація, яка, звісно, не мала права вето, але мала підтримку Німеччини та Франції. Президент США Буш прокоментував, що йому не здається логічною позиція деяких європейських членів НАТО проти розширення, коли зрештою це приносить додаткову безпеку, зокрема європейському крилу Альянсу. Буш, за словами Янші, сподівався, що Кондоліза Райс зможе переконати Меркель і Саркозі. Польща та країни Балтії попереджали, що не слід піддаватися плану Путіна, пише Янша. США були з нами, але Німеччина та Франція наполягали на тому, щоб не ухвалювати це рішення. Мирна Західна Європа не відчувала жодних докорів сумління. Конфлікти, що спалахували у світі, вимагали хіба що місій миротворців і політичної стурбованості. Ніхто не згадував Путіну Другу чеченську війну. Ніхто не вказував йому на теракти, за якими майже напевно стояла ФСБ. Газ був дешевим, стосунки міцними, а тоді Росія вторглася в Грузію. Грузия осуществила агрессию в адрес Южной Осетии. Так военный конфликт 2008 года сегодня вновь оценил президент России Владимир Путин.
За 4 місяці після горизвісного саміту НАТО 2008 року російські війська зайшли на грузинські землі. Усе почалося у серпні на території Південної Осетії та Абхазії. Грузинські і осетинські селища, з яких складається Південна Осетія, потопали в міжетнічних вбивствах і залякуваннях. Багато грузинів вважали етнічних осетин зрадницькою п'ятою колоною, тоді як їхня країна боролася за свободу від Росії. 8 серпня 2008-го південно-осетинські сепаратисти почали активно обстрілювати грузинські села, тож грузинські військові відкрили вогонь у відповідь. У Тбілісі анонсували відновлення конституційного порядку, і вранці 8 серпня грузинська армія зайняла більшу частину Схінвалі, головного населеного пункту Південної Осетії. Російські війська миттєво втрутилися в цей внутрішній конфлікт і відповіли бомбардуванням грузинських міст, військової бази та об'єктів цивільної інфраструктури, а також задіяли свої військово-морські сили. Маючи перевагу в особовому складі в техніці 85 тисяч росіян проти 28 тисяч грузинських військових, у наступні кілька днів російська армія витіснила грузинські сили з Північної Осетії і вторглася до Грузії, вклинившись у Кодорську щелину. Морська піхота Чорноморського флоту зайняла головний порт Грузії Поті та знищила на рейді всі грузинські катери і кораблі, які мали військове значення, включно із суднами прикордонників. Окремим фронтом виступали проросійські сепаратисти з Абхазії. 10 серпня у Тбілісі заявили про відведення військ із Схінвалі та одностороннє припинення вогню. А 12 серпня президент Саакашвілі підписав план перемир'я, запропонований Євросоюзом, головними пунктами якого було остаточне припинення вогню та повернення сторонами конфлікту військ на свої бази. Російські війська продовжували активно просуватися у глиб грузинської території. Окупанти зайняли міста Горі і Сенакі, перерізали стратегічну дорогу Західної та Східної Грузії. 26 серпня Кремль проголосив так звану незалежність Абхазії та Південної Осетії. Російські загарбники все одно просувалися вглиб грузинської території і дійшли до Тбілісі. Але захопити столицю їм не вдалося, у тому числі і через політичні причини. Там була дуже цікава ситуація. Вони не змогли знайти гауляйтера. Нікого. Навіть ті політики, які свого часу втекли до Росії, коли їм запропонували очолити таку адміністрацію, відповіли: ви погано знаєте грузинське суспільство, воно не сприйме цього. Тут така ситуація, на щастя для Грузії. Протистояння тривали всього 5 днів. Світ стояв, дивився і неоднозначно ставився до російського вторгнення в Грузію. Загарбники контролюватимуть Південну Осетію та Абхазію ще довгі роки опісля. Тоді прем'єр, а зараз президент Росії, так прокоментував загрози, які держава-агресорка нестиме світу уже незабаром. Многие постсоветские страны, включая Украину, озабочены жесткими мерами России против Грузии. Они, по его словам, задают один и тот же вопрос. Можете ли вы гарантировать, что такие действия никогда не будут предприняты против других соседей России? Я категорически протестую против формулировки этого вопроса. Это не мы должны гарантировать, что мы на кого-то нападем. Мы ни на кого не нападали. Это мы требуем гарантии от других, чтобы на нас больше никто не нападал и наших граждан никто не убивал. Из нас пытаются сделать агрессора. Під час російської кампанії в Грузії він заперечуватиме майбутню окупацію українських територій. Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе. А за 6 років після грузинської війни він заграбастає Крим і провадитиме жорстоку гібридну війну в Україні.